В одному з нідерландських зооцентрів тигрів, левів та леопардів вчать полювати. Нині там перебувають понад 30 тварин, яких забрали з цирків. Аби відновити їхні мисливські інстинкти, використовують симулятор. На пристрій з гачком нанизують шмат м'яса, і тварина сама має його вполювати. По закінченню таких курсів хижаків планують випустити на волю у Південній Африці.